Про головні події вівторка, 3 листопада, дізнаєтеся за мить в ефірі «Харківські звісті», а у студії Аліна Курмашева. Мої вітання. І на початку коротко. Харків планує навчити людей сортувати тверді побутові відходи. Для цього у місті встановлюють спеціальні контейнери, оновлюють парк спецмашин та будують великий сміттєпереробний комплекс. Харків'яни можуть зареєструвати місце проживання дитини віком до 14 років онлайн. Послуга доступна на державному порталі «Дія». Також онлайн можна зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю. 800 метрів мережі трубопроводу у Шевченківському мікрорайоні буде замінено до кінця року. Ремонтні роботи у рамках підготовки до зимового періоду КП «Харківводоканал» проводить по всьому місту. Кернес живий, вмирати не збирається. Рідні відвідують його щодня, він йде на поправку, написав на своїй сторінці у Фейсбук директор департаменту міськради у справах інформації та зв'язків з громадськістю Юрій Сидоренко. Він також повідомив, що хвиля чуток про смерть Кернеса запущена зі зливних інтернет-бочків і пов'язана виключно з тим, що 6 листопада Кернеса вже офіційно буде оголошено переможцем виборів. А цього дуже не хочеться його опонентам. Далі розмова телефоном Юрія Сидоренка із сином мера Харкова Геннадія Кернеса Родіоном. Пішли слухи о смерті твоєго отця Родіон. Наскільки вони відповідають дійсності? Це чушь. Це лож і неправда. Це розпускають наші оппоненты в связи с тем, что скоро будут обнародованы результаты выборов в городской совет и областной. Да, ты позавчера вернулся из Германии. Как чувствует себя Геннадий Адольфович? Каждый день лучше и лучше. Динамика позитивная. Дело в том, что когда самолет взлетал, было поражено около 70% легких. И так как одно легкое было прошито пулей, требуется длительное время для восстановления. Но угрозы жизни нет, инсульта не было, все четко. Харків має намір навчити жителів мегаполісу сортувати сміття. Все для того, щоб менше відходів залишалося неперероблених. Про те, що муніципалітет робить у питанні поводження з твердими побутовими відходами, у наступному матеріалі. Понад півдесятиліття знадобилось Харкову, щоб привчити жителів мегаполісу до культури поводження зі сміттям у громадських місцях. Щоденне прибирання вулиць, дворів та мікрорайонів, тисячі встановлених вуличних урн, щодоби кількаразова заміна сміттєвих пакетів, обов'язкове миття доріг. Спеціальні контейнери для побутових відходів під під'їздами – все це вже давно стало звичною практикою для життєдіяльності півторамільйонного міста. Зараз же у Харкові поставили собі іншу мету – навчити людей ще й сортувати сміття. Окремо пластик, скло та папір. Поступово житлові мікрорайони почали оснащувати відповідними контейнерами, щоб після відправляти вторинну сировину на переробку. Для цього в Дергачах будують потужний сміттєпереробний комплекс. Аналогів йому поки в Україні немає. В своє час нам удалось действительно выгрызть определенные гарантии, государственные гарантии. И мы получили кредитный ресурс от Мирового банка. И сегодня мы вместе совместно с Мировым банком работаем над созданием мусороперерабатывающего предприятия. Харківський сміттєпереробний комплекс – це 4 мапи нового тіла полігону, підприємство сортування сміття та збір полігонного газу з подальшим виробництвом електроенергії. А завдяки попередньому сортуванню сміття населенням, повторному сортуванню на підприємстві, кількість відходів, що потраплятиме на полігон, зведеться до мінімуму, кажуть у міській раді. В рамках даного проекта нами предусмотрена закупка техніки для роботи на полігоні. І для нас це дуже важливо. То, що стосується закупки техніки, то це наступний етап. Ми розуміємо, що нам потрібно обновляти парк автомашин, які будуть збирати мусор. Нам потрібно покупати нові машини, які будуть збирати мусор, в тому числі і для роздільного збору мусору. Окрім оновлення автопарку спецтехніки для збору твердих відходів, у місті планують оновити і контейнерний парк. Леся Кобилюк та Ігор Луханін. Харківські звісті.
Вирішення питань, що стосуються медичної сфери у Харкові, визначені як пріоритетні. У міськраді розповіли, за якими напрямками наразі працюють відповідні департаменти. Детальніше про все розповість наш Ілля Култунов. Одне з першочергових завдань керівництва міста – розвиток галузі медицини. Віце-мер Світлана Горбунова-Рубан зазначає, департамент охорони здоров'я працює за декількома напрямками. Наразі використовуються кошти, виділені з міського бюджету. Але згідно положень медреформи, запровадженої в Україні, місцеві бюджети не можуть взяти на себе все фінансування. Тож була подана заявка до Кабміну на виділення коштів з держбюджету на роботи, пов'язані з реконструкцією медичних об'єктів. Потреба Харкова – 42 мільйони 530 тисяч гривень. Ми просимо ці кошти для текущого ремонту магістралі, стояків силової і освітлювальної електропроводки в торакально-хірургічному і пульмонологічному відділеннях, річ йде про 13-й лікарні. Ми просимо кошти на приобретення ємкості для скраплених газів, мається в виду 6-кубові бочки для кислорода в кількості 3. Також, за словами Світлани Горбунової-Рубан, необхідно провести ремонт у системі кисневопровіда у 18 лікарні. Лагодження потребують і електромережі медзакладу у зв'язку з додатковим навантаженням на них кисневих концентраторів. Запрошено кошти і на придбання бочок для скрапленого газу. 25-та лікарня, капітальний ремонт теж електросітей, ємкості для кислорода 6-кубової. І капітальний ремонт у них продовжується. Вони осваюють ті 4,6 мільйона гривень, які ми виділили, получили з міського бюджету. І по мірі того, як вони проводять кислород койкам, ми увеличуємо кількість коек. Тож питання поставки кисневих бочок буде вирішено найближчим часом. На цьому наголосив перший віце-мер Ігор Терехов. Необхідні кошти будуть передбачені в бюджет міста. У мене був представник Дніпропетровського заводу кислородного. Ми з ним обо всьому договорились. Вони нам дадуть в оренду бочки. Ми заложимо фінансування в бюджеті на оренду. Тому що зрозуміло, що поки ви будете приобретати, поки будуть процедури, це довга пісня. Сьогодні є договоренність, що вам буде давати в оренду. Закладайте гроші, будь ласка, ми дадимо ці гроші. Ілля Култунов та Олександр Іванов, Харківські звістя. Увесь світ переживає критичний етап пандемії. В Україні МОЗ готується до неминучого, бо легко пройти другу хвилю коронавірусу, кажуть, неможливо. Мовляв, виходячи із щоденних показників захворюваності на COVID-19, ситуація перетворюється зі складною у катастрофічну. Тому знову і знову фахівці застерігають не займатися самолікуванням і дотримуватися маскового режиму. Пандемія COVID-19 продовжується, більш того, прискорюється. Це зафіксовано в усіх країнах, констатують у Всесвітній організації охорони здоров'я. Кажуть, це критичний етап, і наступні кілька місяців ситуація буде складною. В Україні щодня все більше і більше нових випадків зараження смертельним вірусом. За добу, попри понад 5 тисяч одужавших, майже 9 тисяч вперше захворілих. На сьогодні черговий антирекорд – 8899 людей, які захворіли на COVID-19. І він дійсно розповсюджується, коронавірус, я маю на увазі, розповсюджується шаленими темпами, просто в ураганному режимі. Ми це бачимо в тому числі і по європейських країнах. І зараз така наша згуртовність і виконання правил, які встановлені в державі, вона просто необхідна, це просто життєва необхідність. У МОЗ невтомно повторюють, що на сьогодні дотримання всіма елементарних карантинних правил чи не єдина можливість зупинити розповсюдження коронавірусу, а значить зберегти здоров'я і життя багатьох людей. Ще раз і ще раз, що від такої простої і банальної речі, як одягнути маску, надзвичайно багато залежить. Насамперед залежить те, щоб ви зберегли себе від таким механічним бар'єром маски, від надходження до вашого організму через крапельки слизу, вірусу від іншої людини. Від цього надзвичайно багато залежить, щоб ми, зменшивши таким чином захворюваність, зберегли наших медичних працівників і ресурси наших лікарень. Ми не налаштовуємо вас на панічні і трагічні настрої. Навпаки, ми просимо вас просто бути обачними, виваженими, мудрими.
Натомість у МОЗ готові і до найгіршого сценарію розвитку подій. А саме, коли заповненість лікарняних ліжок коронавірусними пацієнтами сягне 100% і доведеться застосовувати протокол медичного сортування з пріоритетом надання меддопомоги хворим з більшими шансами на виживання. А це означатиме, що медична система не витримала і фактично це буде катастрофа, зазначає очільник відомства. Тому зараз, каже, усі зусилля спрямовані на те, щоб пережити пандемію з мінімальними втратами. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті. Через пандемію коронавірусу в Україні погіршилася ситуація із захворюваністю на туберкульоз, констатують у МОЗ. Адже ця хвороба нікуди не поділася і зараз також потребує уваги і системного підходу з протидії її розповсюдження з боку держави. Крім ковіду, маємо і інші, не менш важливі питання профілактики інфекційних хвороб національного рівня, які потрібно вирішувати. Мова про туберкульоз. За вересень 2020 року в Україні зареєстровано 1322 випадки туберкульозу. Всього наразі від туберкульозу лікуються понад 14 тисяч людей. Звісно, що у даному напрямку багато роботи, тому маємо над чим працювати. І це, перш за все, безперебійне забезпечення специфічним протитуберкульозним лікуванням, впровадження сучасних світових методів і підходів у лікуванні та, звичайно, соціальний супровід, орієнтований саме на потреби людей з туберкульозом. Також, як зазначив Віктор Ляшко, під час боротьби з COVID-19 в Україні у рази зросло споживання антибіотиків, які зачасту люди призначають собі самі, інколи навіть з профілактичною метою. Тож фахівці застерігають від такого необачливого лікування, бо це, кажуть, врешті-решт може призвести до негативних наслідків, а саме до зростання стійкості організму до протимікробних препаратів. Зареєструвати місце проживання дитини віком до 14 років можна онлайн на державному порталі електронних послуг «Дія». Крім того, там доступні ще ряд нових послуг, а яких саме – дивіться в наступному сюжеті. 5 хвилин на подання заяви, строк надання послуги – 1 день. Швидко, зручно, головне – не виходячи з дому. Харків'яни можуть зареєструвати місце проживання дитини віком до 14 років на державному порталі «Дія» онлайн. Саме перша столиця стала тим містом, де почали тестувати цю послугу, розповідає заступник міського голови з питань цифрової трансформації Олег Дробот. До всього, додає, онлайн можна зареєструвати і товариство з обмеженою відповідальністю. Мы говорили ранее, что физические лица, предприниматели, бизнес уже может это делать онлайн. Пришло время и частных компаний, общества с ограниченной ответственностью, также через государственный портал ДИА. Сегодня харьковчане уже могут регистрировать свой бизнес, не выходя со своего офиса либо дома. На цьому ж порталі можна отримати послугу «Ємалятко», оформити допомогу при народженні дитини. Також доступні послуги у сфері будівництва, транспорту. Також я хотів напомнити, що Україна сьогодні є першою країною в світі, яка внедрила цифрові паспорти. І сьогодні в приложенні «Дія» можна наблюдати свої цифрові документи і використовувати їх в реальній житті, не носити з собою бумажні варіанти. Це заграничний паспорт, це паспорт гражданина України, це водительське удостоверення, технічний паспорт на свій автомобіль. Также уже там появились свидетельства о рождении детей, актуальная информация о прописке, которая может использоваться для предоставления во все органы без уже бумажного подтверждения. Также там появился электронный документ, идентификационный налоговый номер. И вы знаете, необходимость носить эту бумажку для сделок, для других операций, она постоянно, конечно, доставляла определенный дискомфорт. Сегодня это все будет онлайн. Наразі, зазначив Олег Дробот, місто веде перемовини з різними установами і комунальними підприємствами, аби ще більше послуг зробити електронними. Євгенія Кутнова, Віктор Ноздрачов, Харківські звісті. У Харкові тривають планові ремонтні роботи мережі трубопроводів у рамках підготовки до зимового періоду. Під час реконструкції комунальне підприємство «Харківводоканал» використовує новітні технології, сучасну техніку. Докладніше далі. Планові ремонтні роботи працівники «Харківводоканалу» наразі проводять у Шевченківському районі по вулиці Новгородській, 16.
Місцеві мешканці розповідають, що мережа труб у навколишніх будинках дуже зношена і прориви трапляються часто. І дійсно тут вони достатньо старі, тому що ми переїхали сюди вот это 3 года примерно. Ну, нам розказують, що це постійно, тому якщо це починять, то це буде, ну, вже як фундаментально, в общем, це буде дуже здорово. Фахівець підприємства говорить, перед початком робіт спеціалістами лабораторії Харківводоканалу за допомогою спеціалізованого обладнання було перевірено технічний стан мережі. Виявили ті трубопроводи, які підлежать заміні. І от на сьогоднішній день 450 погонних метрів вже виконана робота. Заміна технічно зношених ділянок трубопроводу виконується методом горизонтально направленого буріння, що дозволяє зберегти наземний простір над місцем ремонту і, що суттєво, не вимикати на час робіт воду у навколишніх будинках. Вирито два небольших приямка розміром 1,5 на 1,5. І вся інфраструктура залишиться незатронутою, тобто дерев'я, асфальтове покриття і так далі. І як би не буде мешати прохожим і жителям мікрорайону, особо не створює труднощів при виконанні цих робіт, що відрізняється від відкритого способу. Технології дійсно новітні, додає фахівець. До виконання такого роду робіт задіяні кваліфіковані спеціалісти і сучасна техніка. Наразі таким методом замінюється 100 метрів труби діаметром 110 міліметрів. Ну, такий об'єм раніше требувалось дуже багато. Це шурфовка кабелей, шурфовка газу, шурфовка всього. Тепер це все в комп'ютері заложено, тобто воно показує залягання магістралей, тобто і ми стараємося їх пройти или ниже, или выше. Пілотну скважину пройшли, потім цепляємо трубу і затаскуємо трубу любых діаметрів, починаючи від 75-ї, закінчуючи 600-го діаметра. Загалом до кінця року у Шевченківському районі буде замінено 800 метрів мережі трубопроводу, зазначають у водоканалі. Ремонтні роботи планують закінчити до середини грудня. Яна Біляєва, Сергій Перець, Харківські Звісті. Не лише мережі приводять до належного ладу, держава не забуває про тарифи, а точніше про їхнє традиційне зростання. Наразі підійшла черга газу для електроенергії. Їхню вартість підвищили для підприємств. А от що це означає для населення, розкажуть мої колеги. Зростання цін на природне паливо потягне за собою і підвищення тарифів на тепло та гарячу воду. Справа в тому, що «Нафтогаз України» підняв вартість газу для виробників тепла майже на 25%. А складова блакитного палива в тарифів за гарячу воду та тепло сягає близько 70%. До речі, не менш вагомою частиною при формуванні ціни за послугу є і електроенергія. А її вартість для підприємств також збільшилася на 33%. Тепер вона становить 1 417 гривень 40 копійок за мегаватт. Таким чином в Україні найвищі ціни не тільки за газ, а й за електроенергію за більшість країн Європи. До того ж, ціни за тепло та гарячу воду можуть зрости ще раз. Бо якщо раніше тарифи встановлювали перед початком опалювального сезону і далі не змінювали, то наразі ситуація змінилася. Зараз маємо другий опалювальний сезон, коли ми заходимо, не знаючи тариф на газ. Немає довгострокового прогнозу. Разом з тим, ще в минулому році Кабмін ухвалив постанову, яка дозволяє змінювати тарифи на тепло без довгої процедури узгодження. Якщо раніше, щоб підвищити тариф на тепло, потрібно було витратити від 2 до 4 місяців, то зараз робити це можна в тому ж місяці. Тобто, якщо ціна на газ буде змінюватися щомісячно, відповідно зростатиме і вартість опалення. Наразі, за прогнозами експертів, тепло може подорожчати на 19% порівняно з минулим роком. До того ж, збільшилася ціна і на газ для населення. Тепер він коштує 6 гривень 33 копійки за 1 куб. А тим, хто хоче придбати блакитне паливо на рік, заплатить 6 гривень 45 копійок за куб. До того ж, окремо прийдеться сплачувати і за розподіл блакитного палива. Зміни цін на газ в листопаді обумовлені в першу чергу сезонним фактором і збільшенням оптової ціни на блакитне паливо. Яна Щедоніна та Євген Кличко, Харківські Звісті. Українські трудові мігранти їдуть на заробітки у Німеччину, Чехію та скандинавські країни, а не у Польщу. На думку експертів, це пов'язано не тільки з більш високою заробітною платою, про те, які саме країни обирають і чому, розповість наш кореспондент Ілля Колтунов.
Динаміка виїзду українських мігрантів за фальшивими документами до країн ЄС значно зросла. За статистикою, наведеною експертами, у період з липня по вересень депортовано рекордну кількість українців – близько 300. Контроль поліції за нелегалами посилено. Це підтверджують цифри. У посольстві України повідомили, лише у липні в центрах тимчасового перебування для іноземців та людей без громадянства перебувало майже 200 українців. На початку пандемії, з огляду на брак розуміння та інформації про те, як обійти обстеження, пов'язані з карантином, кількість українців, що їздила до країн ЄС, на заробітки скоротилася. Однак нині економічні мігранти-заробітчани вже пристосувалися до нової реальності і оминають заборони, аби будь-що потрапити на заробітки до більшості країн ЄС. В Україні буквально процвітає бізнес посередників та автобусних перевізників, які готові довести українських заробітчан до Німеччини, Чехії чи Австрії транзитом через Угорщину. Українські економічні мігранти все частіше намагаються виїхати і працювати до цих країн на підставі польських робочих віз або просто звичайних дозволів на роботу. Аби дістати працю в Європі, негре будуть використовувати також фальшиві трудові договори, фальшиві угорські та румунські паспорти чи чеські робочі візи. Для прикладу, зазначають фахівці, для залучення працівників у таких країнах, як Чехія та Німеччина, піднімають погодинну плату. Тож на виході зарплати в них удвічі-тричі вищі, аніж у Польщі. 2-2,5 тисячі євро на місяць проти 800 тисяч євро. Не менш важливим є й фактор того, як роботодавець ставиться до найманого працівника. Як зазначають експерти, Польща і тут поступається таким країнам, як Німеччина та Чехія. Після відміни обмежень, викликаних карантином, українські мігранти-заробітчани зі ще більшою наполегливістю та рішучістю виїжджатимуть у пошуках роботи до Німеччини, Чехії та інших країн ЄС. Польща може утримати заробітчан з України лише шляхом постійного спрощення процедур видачі карт перебування, а також через зміцнення і розвиток суспільних програм асиміляції українців в Польщі. На думку експертів, ситуацію на українському ринку праці ускладнюють карантинні обмеження. Через них частина українців не може повернутися до праці в країни ЄС. На наш погляд, новою проблемою для українців стали карантинні заходи щодо запобігання поширенню COVID-19. Особливо обов'язковий карантин після перетину кордону, який означає неможливість швидкого заробітку, а також витрати, пов'язані з приїздом і забороною працювати протягом перших 10 днів. Майже 40% українців, які поїхали працювати за кордон, серед причин міграції називають відсутність роботи в Україні, стрімку інфляцію та зростання цін. Ілля Колдунов та Євген Клочко, Харківські Ізвестія. Парламент України дозволив українцям змінювати у паспорті не тільки ім'я та прізвище. За законопроект у другому читанні проголосували 259 народних обранців. Тож нарешті всі бажаючі можуть змінювати ім'я по батькові, але з 16 років. З 14 також дозволено міняти записи, але лише зі згоди батьків чи опікунів. Якщо один з них виступає проти, то спірне питання буде вирішувати суд або орган опіки та піклування. Для того, щоб змінити ім'я, прізвище чи ім'я по батькові, необхідно звернутися у Центр надання адміністративних послуг, йдеться у повідомленні. У Харкові розпочате голосування за проекти громадського бюджету, бюджету участі міста на 2021 рік. До 30 листопада кожен харків'янин може віддати свій голос за 5 проєктів. Докладніше далі. Загальний обсяг громадського бюджету 2021 заплановано у сумі 50 мільйонів гривень. Мінімальний обсяг фінансування проєкту становить 50 тисяч гривень, а максимальний – 1,5 мільйона. Цього року харків'яни і громадські організації можуть отримати кошти з громадського бюджету на реалізацію проєктів таких напрямків, як транспортна інфраструктура, енергоефективність, туризм, соціальна та гендерна політика, молодіжна, дитяча та спортивна інфраструктури – популяризація здорового способу життя та цифровізація, йдеться на сайті Харківської міськради. Кожен харків'янин, повнолітній і при наявності прописки, може віддати свій голос за 5 проєктів. Проголосувати можна на сайті «Портал харків'янина» в розділі «Ініціативи» у центрах надання адміністративних послуг міста, в будинку нерухомості, а також для клієнтів «Приватбанку» через чат-бот у Viber та Telegram і всі термінали банку.
Таким чином мешканці міста самостійно вибирають, на що витрачати частину міського бюджету Харкова. Проекти переможці будуть визначені до 10 грудня. За два роки існування бюджету участі харків'яни подали 566 проєктів, з яких 119 стали переможцями. 57 проєктів місто вже реалізувало на загальну суму понад 22 мільйона гривень. Одним з прикладів успішного втілення креативного задуму став молодіжний центр в індустріальному районі, що відкрився цьогоріч. Я думаю, що це мощний імпульс, імпульс розвитку молодіжного движення, імпульс розвитку креативних ініціатив. І я думаю, що благодаря іменно таким центрам город Харків буде розвиватися і город Харків буде успішним. Згідно з концепцією розвитку міста, такі центри планують відкрити у всіх районах Харкова. Наразі у місті за кошти громадського бюджету реалізуються ще 39 проєктів, зазначають у Харківській міськраді. Яна Біляєва, Олег Синицький, Харківські звісті. Таким видався день на події. Це всі новини на сьогодні. Бажаю здоров'я та оптимізму. До побачення.